Сьогодні ми гуляємо історичним ядром міста. Багато історичних фактів узнаємо за це місто. Нам воно подобається. Для мене відкриттям сьогодні стала бібліотека. Інтересно розказують. Взагалі, класно. Я коли побачила рекламу на першому Криворізькому, я одразу подивилася, що я хочу, і я побачила, що на мій день народження саме проспект Поштовий. І я хочу. Це одна з найстаріших вулиць нашого міста. Забудовуватися вона почала так десь 1860 року і туди далі. Ви поки пройдете з нами по Поштовому, вже будете, знаєте, такі досвідчені архітектори наприкінці Поштового, і вже будете розуміти, в якому стилі побудовано і приблизний рік будівництва. І що цікаве, що характерно для цегляного стилю, те, що все викладено просто цеглою. Бачите, якісь візеруночки, квадратики, зорочки, це все викладається саме цеглою. Це був будинок з червоної цегли. Збоку можна побачити ще автентику, передній фасад вже, звісно, забілили. І прошу звернути увагу, що, бачите, на криші там стояли вазони, в яких росли агави. Таких афішних туб збереглося в нас у місті 30, ще дореволюційні афішні туби. Вони були встановлені саме в тих місцях, де було скупчення людей. Коли ми вирішили зробити такі офлайни, поспілкуватися наживо із нашими читачками і читачами, нашим колегам, які займалися підготовкою цієї програми, я кажу, ну, мабуть, давайте тільки без поштового. Мене зуміли переконати в тому, що це взагалі не тривіальна історія. І я сподіваюся, що сьогодні з екскурсантами і екскурсантками ми зможемо переконатися в тому, що дійсно по поштовому можна ходити 8-12 і скільки завгодно годин, скільки у вас стане сил і наснаги. Я сьогодні приїхала на екскурсію трошки пізніше, ніж вона почалась, і побачила, що нас більше, ніж очікувалося. Ми не можемо нікому відмовити, в цьому наша велика організаторська проблема, але ми щасливі з того, що є величезний попит навіть на тривіальні місця, по яким ми ходимо фактично чи не щодня, і куди ми привозимо усіх своїх рідних, знайомих, друзів з інших міст або навіть країн. Ну, своє свідоцтво як бібліотека, наша бібліотека на Поштовій отримала в 1932 році. Тобто, бачите, які ми, яка в нас історія. Нам скоро майже 100 років, як і нашій вулиці Поштовій. Тобто, в нас така дуже давня, потужна історія. Ми простір і для навчання, і для натхнення. Крім того, тут у нас проходяться різні заходи, і культурні заходи, і ми запрошуємо різних відомих особистостей нашого міста. Ну, майже кожного дня ми прогулюємось Поштовим проспектом, але насправді історію маємо там дрібничку, те, що ми знаємо. Для мене відкриттям сьогодні стала бібліотека. Я знала, що вона є, але внутрі я ніколи не була, не відвідувала. Але сьогодні дізналася, що там є дуже красиві збірки фотографій. Особливо для мене стало здивуванням, що це було повоєнні роки минулого. Я впевнена, що я виділю час і завітаю до бібліотеки і ознайомлюсь більш детально. Мені сподобалося те, що в бібліотеці так класно було. І ще інтересно розказують. Взагалі, класно. Плануючи екскурсію, у цей час дуже важливо розуміти і планувати, щоб на маршруті було декілька укриттів. На жаль, нас сьогодні під час екскурсії застала саме оголошена повітряна тривога, тому ми в найкратчі терміни спустилися до укритті. І зараз наша екскурсія вже продовжується в легкому неформальному спілкуванні. Це єдине місце, яке має не сварну, а кльопану конструкцію. Якщо заглянути під міст, ви побачите такі закльопочки, як самольоти, да, ось там. От так само і це місце. Тут видно по надписи одразу. Роман Роговський. Була побудована ця гальма. Це треба.
Проєктування цього будинку природи належить нашому криворізькому архітектору Нінель Мухачовій. Зверніть, будь ласка, увагу на композицію «Квітка». Ми тут переселенці, і тому дуже цікавимося історією міста Кривого Рогу. Самі їздили по парках, вуглі дивилися, де що знаходиться. А потім прочитали в новинах, що є така екскурсія, зареєструвалися. Нам так сподобалося, ми вже не перший раз на екскурсіях. І дуже задоволені, що багато історичних фактів узнаємо за це місто. Нам воно подобається. Я дуже полюбляю такі екскурсії, мені дуже подобається. Чому? Тому що я працюю в вищому навчальному закладі, і мені дуже подобається студентам доносити історію саме нашого міста. Тому що будь-який студент, він просто не піде. Просто так він не піде на екскурсію. А викладача можна навіть послухати, навіть свої якісь ліричні відхилення на парах я можу доповнити якимись історіями нашого міста. Насмікайтеся, Олександр Полюк.